Всім доброго дня. Сьогодні в нас середина зими, 17 січня. Погода дуже гарна, сонячна. На вулиці сніг, невеликий морозець. В даному відео хочу показати зимові сорти яблук, які є в мене на цей час. Це все різні сорти. Вони дуже гарно зберігаються в звичайних підвальних умовах. Сорти є нові. Є вже провірені. Це дуже гарний сорт. Зараз я швидко по кожному сорту пробігусь і розкажу. Вважаю, буде цікаво. Перед відео, будь ласка, підтримайте українськомовний контент. Я буду дуже вдячний. Поїхали. Ось перед нами це в нас зимовий сорт яблук. Цей сорт дуже гарно зберігається. Він йде імунний від парші та мучні стороси. Він їми, цими хворобами не ушкоджується. Це в нас флоріна. Це доволі відомий сорт. Ось отакий має вигляд. На сонці він такий аж фіолетово-червоний. В мене дерево загущене, бо я вирощую живці для щеплення дуже багато прирісту. І воно не таке є прям яскраве. Яблуко має гарний смак. В кінці відео продегустуємо. Цей сорт не треба обробляти від хвороб, тільки від шкідників, такі як тля, так само подожерка. Це саме такі шкідники, які дуже шкодять яблуні. Ну, по крайній мірі, в моєму регіоні. Так, ось у нас, це в нас рубінова. Це чеська селекція. Цей сорт теж дуже стійкий до хвороб. Має чудовий солодкий смак, так само як і яблуко флоріна. Теж дуже гарно зберігається, дерево є середньоросле, плодоноси в основному бачу на кінчиках однорічних, яблуко дуже соковите, не бачив на цьому сорті ніколи під кожної плямистості. Кстати, на флоріні бува де-не-де, особливо коли не обробляєш кальцієм. Цей сорт є дуже солодкий, з маленькою-маленькою кислинкою. Хто полюбляє такі яблука з вираженим смаком, це рубінова повинна бути в саду по-любому. Потім іде чеська селекція, теж стійкий від парші. Трохи може ушкоджуватись середньостійкий борошнистою росою. Це в нас топаз. Цей сорт схожий по смаку з рубіновою, але у нього більше кислинки. Виражений смак, дуже соковитий, зберігається дуже гарно. Теж може бути де-не-де під кожна плямистість. Потрібно за сезон обробити по-любому кальцієм. Не один, не два, не три рази. Так. А це в нас сорт американської селекції Камео. В мене ось він постійно отакий має вигляд. Якщо на сонці, то яблука більш такі нарядні. Якщо в затінку, такі вони бліді. Але він є солодкий, гарно зберігається, м'якоть скалуюча. Хворобами такий середньостійкий. Я не скажу, що були проблеми з ним колись. Оце скажу, що на середньорослій підчепі ММ-106 у мене дерево росте. Воно сильно росле. Тобто патики такі, як тополя виганяє. Просто капець. Загуща дуже крону. Ну, мені треба живці для щеплення. Тому я залишаю все. І яблука не такі забарвлені, як хотілося би. Але воно на сонці бува таке аж з чорнуватим таким рум'янцем. Дуже гарне полосате яблуко. Так. А це в нас сорт під назвою Береборн Хіловіл. Яблуко теж зимового терміну дозрівання. Має дуже гарний вигляд. Ось такі яблука. Такі тверді, як камінчики. Має теж гарний смак. Гарно зберігається. Але може ушкоджуватись під кіжною гіркою плямистістю. Усі всі сорти, ось на першому плані, вони можуть ушкоджуватися. Це потрібно знати, особливо в Полтавській області, в Центральній Україні. Наприклад, в Тернопільській області ці сорти не хватають зовсім під шкірну плямистість. Там хлопці навіть не знають, що це таке. А у нас в Полтавській земля трохи інша, то нехватка кальцію, то тому треба по листю по-любому давати. Так, ну ось давайте покажу. Це новий сорт в моєму саду. Така ось довга подоніжка. Була одна сигналка. Це Story Inored. Або Inored Story. Гарне яблуко. Таке. Воно в вересні ще зелене було, а потім
быстро так забарвилось, капець. В цьому році, думаю, получу вже більш-менш нормальний врожай, бо це одне сигнальне яблуко, ще й на підщепі я щепив його на дичок Антонівки. Не знаю, ще не пробував, яблуко гарне, бачу, не дуже крупне, таке як камінчик, щільне, попробуємо, що воно таке. Story Inoret, або Inoret Story, по-різному його називають. А це в нас красно-м'якотний сорт яблук Red Moon. Гляньте, як він гарно зберігається до цього часу. Сорт середньоврожайний, на середньорослій підщепі, на М9 підщепі грузиться доволі гарно. Яблуко мають кисло-солодкий смак, дуже-дуже така насичена червона м'якоть у нього. Я розріжу, покажу. Напевно, із всіх красно-м'якотних цей сорт самий червоний. А це в нас американська селекція під назвою Hidden Rose. Оце він до середини зими лежить безподобно. М'якоть, правда, вже стає така більш рихлувата. Його краще споживати до Нового року. Ну, я розріжу, покажу, що всередині. Може ураджуватись хворобами, такими як парша. Треба захист. Ну, яблуко смачне, солодке, з гарною внутрі м'якоттю. Отакого вигляду. Таке здалеку схоже, як будто то якийсь голден лежить. А всередині дуже гарна червона або рожева м'якоть. Так. А це в нас австралійська селекція, яблуко дуже пізнього терміну дозрівання під назвою Pink Lady. Цей сорт краще вирощувати десь на півдні України або в центрі, бо на заході або на півночі воно може не визрівати. Воно дуже має цей, як правильно сказати, розтягнутий період дозрівання. Я його збираю приблизно з 10 листопада. Починаю проводити збір врожаю, бо воно не набирає смаку, якщо зібрати раніше. Яблуко гарне, воно як камінчик, дуже гарно тримається в підвалі до літа. Смак дуже класний. Сорт яблук Pink Lady. Середньостійкий до хвороб. Може хватати паршу і мучні суросу. Так, а це в нас серія із серії, точніше, Red Durashesів. Гляньте, яке гарне яблуко. Гляньте. Це без обробок гіберліну. Оце воно таке може бути на дереві. Може бути ось більш таке, більш витягнуте. Це в нас яблуко під назвою Red Cup. Дуже смачне, гарне. Його треба споживати, ну, приблизно до Нового року. Воно має саме гарний смак, якщо зберігати його у підвалі. Якщо в холодильниках, то воно гарний смак має і навесні. Сорт середньостійкий до хвороб, дуже врожайний, без періодичності, має дуже солодкий, гарний смак з таким вразним присмаком. Цей сорт дуже гарний і на вигляд, і на смак. Може теж він ушкоджуватись гіркою під кожною плямистістю. Так. Ось у нас ще три сорти залишились, теж дуже смачні. Давайте почнемо з цього. Це покоління Флоріни під назвою Harmony de Lorina. Стійкий сорт, повністю від парші не ушкоджується нею, а може трохи хватати мучністу росу. Сорт дуже гарний, ось такі гарні яблука з такими ребрами, як у Gold Chief. Воно таке двокольорове, тут жовте, тут червоне на сонці. Дуже смачне. Мені воно дуже подобається. У нього такий смак, як дюшес. Але йому трохи більше б соку. Так, ну, ось у нас яблуко всім відоме. Воно дуже смачне. Зберігається гарно. Краще споживати отуди на Новий рік. Це в нас Red Jonah Prince. Ось отакі плоди. При зберіганні можуть плоди трохи втрачати свій колір, такий чорно-насичений. Червоний, чорний колір у нього. Ось зараз має ось такий вигляд. В таку крапку яблуко, оце як його з ящиків набирав, таке дуже-дуже пахуче, ароматне, дуже смачне. Середньої щільності на зараз, ну дуже соковите. І ось теж сорт, це в нас Джона Горет Супра. Так виглядає на середину зими. Теж дуже смачний сорт, це серія Джона Голдів, все з більш окрашеними плодами, наприклад, як Red Jonah Prince. Джона Голд де Коста, сам він трохи рябуватий, не такий забарвлений, але смак у них дуже схожий. Це в нас Джона Горет Супра. Так, ну, познайомились так бистренько, давайте ж продегустуємо та проміряємо цукор у кожного сорту, якщо вам цікаво. Давайте почнемо. Давайте з
сорту яблук Флорида. Так, ось який вигляд. Давайте розріжемо, побачимо, що всередині на цей час, на 17 січня. Таке доволі хрумке, хрустить. Ось така м'якоть. А ну по... Така тверда. Соку багато. Так, а ну давайте по вмісту цукру. Який вміст цукру цього сорту? Так, зараз витру рефрактометр. Так. Дивимось. 15. У Флоріни непоганий вміст цукру. Давайте попробуємо на смак. Такий виражений конфетно-квітковий. Є дуже-дуже маленька кислинка, в основному солодке, середньої щільності, соковите. Ну, в принципі, на цей час доволі гарне. Я думав, воно буде хуже зберігатись. Так, з Флоріною розібрались. Давайте зараз побачимо сорт Рубінова. Так. Ось у нас Рубінова. Ось таке гарне яблуко. Теж тріщить. Так, по... М'якоть така більш жовта. По соку. Ого, аж в камеру бризга. Таке щільне. Ага, сок є. Давайте проміряємо, який вміст. Все ж цукру. Соковите яблуко. Ну, цікаво. Так. 14. У Флоріни трохи більше цукру по вмісту. Пробуємо на смак. Але, як на мене, смак у Рубінова набагато яскравіший. Він більш виражений. Є кислинка і цукор соковитий. По м'якоті приблизно однаковий. По консистенції, а по смаку Рубінова така більш солодша, як на мене. Зовсім інший смак. Рубінова взагалі таке гарне, смачне яблуко. Мені дуже подобається. Ну, якщо зрівняти з Флоріною, якби мені дали той і той, то я б, мабуть, їв би Рубінову. Так, давайте тепер топаз. Так, топаз має ось такий вигляд. Воно не таке забарвлене, більш приплюснуте, ніж Рубінова. Ану. Шкірочка дуже тоненька, по соку соковите, м'якоть середньощільна. Зараз давайте поміряємо цукор. Ну, зразу кажу, хто любить солодке, то краще вибирати Рубінову. Хто любить, щоб була трохи кислинка, то краще вибирати топаз. По смаку вони дуже схожі. Відрізняються трохи по вигляду і по цьому вмісту кислотності. Так, 14. Вміст цукру, пробуємо на смак. Так, смак дуже гарний, але більше кислинки. Соку багато, смачне яблуко. Мій батько полюбляв цей сорт дуже-дуже. Так, давайте тепер попробуємо. Це в нас... Зараз напробуюсь, капець. Це в нас яблуко Камела. Зимового терміну споживання. Ану, хрустить чи ні? О, це таке більш тверде із отих трьох, що ми пробували. Так, він як арбуз хрустить. Так, а ну що воно по соку? О, да, щільне яблуко, соковите. Прям аж палець болить надавити. Сок он тече. Так, а ну по вмісту цукру. Треба встигнути, щоб сонце не зайшло, бо вже на підході. Так. Вже палець болить. Воно ще замерзле. Ну, в хаті воно не то. На дворі воно. Друга атмосфера. Так. Ну, 14 теж у Камело. А ну на смак. Смак приємний, солодкий, з кислинкою, з маленькою. Дуже соковита, така скавуча м'якоть. Мені трохи є тут відтінки реддюрашесовських тонів. Трохи-трохи. Але в перемішку ще з якимись тонами яблук. Теж смачне яблуко, у нього, можна сказати, свій смак. Неповторний свій смак. Яблучний з
відтінками Red Delicious. Так, ну а тепер бребун, давайте попробуємо, що воно скаже нам. Це таке камінчик зовсім. Ось таке яблуко. Так. Ага. Бачите, вони всі зберігаються гарно. Вон соковиті. Не перезрівші. М'яко й тверда, соковита. Так, воно що тут у нас покаже по цукру. Так. Погода сьогодні просто шикарна. Мені треба живці пакувати, збирати. Нема коли. То зйомки, то. Так, що тут? 15. Вміст цукру 15. Пробуємо, що воно по смаку. Дуже схоже на якісь цукерки. Мені кажуть, що таке враження, що трохи є дюшесу і барбарису разом в перемішку з яблуком. Але м'якоть у нього не така щільна, як, наприклад, у камео. Камео більше така прям скавуюча. Це більш трохи рихлувати. Трохи. Угу. Так, давайте попробуємо. Story in red. Ось отаке яблуко. Дуже гарне. Так. Бо я його ще не пробував. Ну, що воно скаже? Ну, хрустке яблуко, буде зберігатися гарно. Так. Така двина подоніжка у нього. Так, по соку. Ого, тверде таке, як моді, напевно. Соковите. А ну що воно, кисляк чи ні, чи солодке, цікаво. Який вміст цукрів у даного сорту. Так. Ну, складно видавити таке тверде, щільне яблуко. Так, а ну, що покаже? 14. Так, а ну, на смак пробуємо. Угу. Солодке. Кислинки майже немає. Смачне яблуко. Смачне. Думаю, що воно займе достойне місце в моєму саду, цей сорт. У мене поки що одне дерево, але я думаю, що посажу ще парочку. Яблуко смачне, солодке, скавуюче, дуже соковите. Класно. Так, давайте тепер попробуємо оце. Це в нас кисловате яблуко. Це в нас сорт Red Moon. Красно-мякотне. Ось, який вигляд у нього. Ану, ну, воно щільне. Може, у нього зараз смак. Гляньте, яке воно. Яка м'якоть. Бо туди... Восени воно кислувате, дуже кислувате. Ну зараз цікаво, який вміст цукру, як воно на смак. Покладу тут, щоб воно так. О, гарно. Так, ну. Так. Ну що тут по соку? Ану, дивимося. Ну воно тверде. Сок червоний, бачу, тече. Ану. Ага, вон по руці червоного кольору. Ну так дуже не видавиш. Дуже тверде яблуко, ще й руки замерзли. А ну, що ж воно покаже, цікаво. 15. Ну, нічого собі. Може воно на зараз дуже смачне, ну, пробуємо. Правда, після солодкого яблука тяжко буде оприділити. Ну нічого, а ну. Так, воно не маєш зараз. Таку кислинку, як воно було восени, але воно все одно кисло-солодке. Навіть є трохи терпкість. Своєобразний смак. Я думаю, що хто полюбляє більш кисленькі сорти, то воно по-любому підійде. Воно соковите, м'якоть скавуюча. Є цукор, ну ви бачили, 15. Ну, кислоти тут достатньо, чесно кажучи. Кислуватий сорт. Ну, в принципі, вже на цей час споживати навіть я можу, хоча я кислі не люблю. Угу. По смаку нагадує вишеньку чимось. І сам смак, і оця трохи терпкість, як вишенька трохи зеленувата. Ну, щось таке. Ну, своєобразний смак, непоганий. Так, тепер давайте попробуємо Hidden Rolls. Так, ось отаке яблуко на цей час. Теж воно, бачите, хрустить. Має ось отаке забарвлення м'якоті.
О, розрізав, відчувається цікавий такий запах. Так, давайте проміряємо, що воно покаже по цукру і попробуємо на смак. Ну, поки що то Red Moon саме кислувати з усіх всіх. Після Red Moon йде, напевно, топаз по кислотності. Так, сок теж, бачите, такий непрозорий. Так, ану. Вони вже пальці так замерзли, що капець. Ану, 16. Вмість цукру. Ну, це яблуко солодке, тут кислоти практично немає. Пробуємо. Угу. Смачне яблуко. Соку достатньо. М'якоть ще не рихла. Бо хтось знімав відео, казав, що воно вже не має смаку. В мене ще є. Можливо, у вас теплий підвал, не знаю. Думаю, в холодильника буду зберігатися до самої весни спокійно. Угу. Смачний сорт. От зараз відчуваюся трохи малинки в ньому. Якийсь присмак такий. Трохи малинка є. Або малинка, або лісові ягоди, щось таке. Це в Hidden Rose. Зараз присмак такий. Ну, в перемішку з яблуком. Так, оце в нас яблуко Pink Lady. Воно дуже щільне. Його ще зараз споживати рановато. Його я в основному їм весною. Воно зараз ще може трохи не набрати смак. Воно дуже тверде. Ану, пробуємо по соку. І соковите. Чуєте, тріщить як кабун. Так. Ану, по місту цукру. Зараз яблук наїмся, вже їсти нічого не буду. Так. Ану. Ну, воно на зараз, я думаю, що як кислувати. Pink Lady. Ану. Ну, між 14 і 15. Ну, давайте гризнемо, попробуємо, що воно зараз. Вже воно має виражений смак. Кисло-солодкий. Але туди ближче до весни кислота уходить і воно більш солодке буде. Но смак у нього свій. Як ото знаєте, у Рене Цимиренки свій смак. Отак само у Pink Lady свій смак. Його, ну, впізнаєш, як кусаєш, такий він дуже гарний. Кажуть, що якщо вирощувати в теплих регіонах, то він зовсім смак там такий, що пушка-ракета. Ну, в принципі, і в центральній Україні мені подобається. Так, ну давайте ж зараз попробуємо яблучко Red Cup. Ось отаке яблуко, дуже гарне, просто. Оце як висить на дереві, підходиш і любуєшся. Гляньте, яке. Клас. Якщо його обробляти гіберліном, воно взагалі буде таке витягнуте, напевно. Я не знаю. Я обробляв тільки препаратами кальцію, щоб не було підкіжної плямистості. Все. По листю. Більше нічого не було по листю з всяких там обробок гіберліном або ще чимось. Я гіберліном зовсім ніколи яблука не обробляв. Колись виноград пробував пару разів, все. Так, то лора була, я лору гіберліном лупив, то була така, як кеша здорова. Так, давайте розріжемо Red Cup. О, тріщить, гляньте. Ще воно, я думаю, має смак на цей час. Ану. Ось запах, який пішов. Оце, напевно, саме ароматне яблуко, яке сьогодні я розрізав. Гляньте. М'якоть, соковита, капець. Не дуже вона, я скажу, прям скалююча, але вона ще не є така рихла, що як пісок. Так, ану по соку. Ой, по соку, по місту цукру. Ой, куди я туди дивлюсь? Так, ану. Аж цікаво. Це солодке яблуко. Ну, показує коло 15. Так, ану, пробуємо на смак. Ану, хрустить чи ні? Клас. Як я полюбляю цей смак Red Delicious. Оце, оці всі сорти Jeremini, Red Cup, цей Erlan, Super Chief Sandwich, Red Chief. Вони всі дуже схожі на, за смаком. Там відрізняється виглядом, кольором, формою.
там десь трохи кисунки більше, там десь трохи цукру більше. А так іменно, ну, сам смак оцей, він дуже-дуже схожий, дуже класний, смачний. Солодке яблуко з вираженим смаком цього Red Delicious. Сорт офігенний. Так, ну що, давайте зараз попробуємо Harmony de Lorraine. О, це яблуко, зразу кажу, воно зі смаком дюшесу і барбарису, дуже виражене. Яблуко дуже гарне. Це ось п'ятна оці. У нас де-не-де пролітав град. В сусідньому селі вибило все к хірам. Зовсім нема нічого, ні яблук, ні помідор, нічого не було в цьому році. У нас пронесло, слава Богу. Так, там де-не-де дирки були на листях та на яблуках. Ну воно позаживало, це середина літа було. У мого знайомого в Тернопільській області, то вибило все, що навіть кора на яблуках повідлітала. Так, воно тверде, щільне яблуко. Harmony de Lorraine, гляньте, соку. В принципі, от вдавлюєш багато, а коли їж його, таке враження, що трохи більше п'ємо соку. Ви поняли? Отаке бува навіть. Так, а ну давайте, що по вмісту. Це дуже смачне яблуко. Теж 14-15. Так, а ну пробуємо. Як казав мій друг, фантастика. У мене вже руки, що замерзли, що позлипались від цукру. Так, ну що, м'якоть щільна, соковита. В цьому яблуку соковита, нормальна. Солодка, з приємною кислинкою. Кислинка схожа на барбарис. Сам смак яблука схожий на дюшес, плюс в перемішку з яблуком дуже приємний, класний смак. Яблуко це совітую кожному, воно імунне і має просто чудовий смак, гарно зберігається. Так, давайте тепер Джона Горет Супра. Так. Ось має отакий вигляд. Це ж теж вони, коли зберігаються, трохи втрачають свій колір. У ці Джона Голди я замітив. Теж яблуко тріщить. Ой-ой-ой, упало. Це в мене руки вже замерзли. Ого, що це таке? Чи ракета полетіла? Такий звук якийсь. Так, соковите. Соковите яблуко. Так, а ну, по вмісту цукру. Це вже руки замерзли, треба закінчувати зі зйомками, бо капець. Так, о, отут менше цукру. 13 показує. А ну смак. Ну це в народі називають оце Джона Голд. На базарі називається яблуко. У нас яблуко-персик. Щоб знали. Бо бува мене питають, а у вас є яблуко-персик? Кажу, такого сорту якби не існує. Ну його називають на базарі. Оце всі Джона Голдовські сорти. Пробую на смак. Дуже виражений. Приємний, солодкий, з маленькою кислинкою, дуже соковитий на даний час. Яблуко дуже смачне, дуже-дуже смачне. Оце Red, ой, Red кажу, Red Gina Prince, так, De Costa, Supra, сорта, вони дуже смачні, вони дуже ароматні. Оце як їх заносиш, коли зірвеш з яблуні в підвал, заходиш в підвал, там такий аромат стоїть, що просто капець. От від цих сортів. Так, ну і давайте на останнє яблуко вже попробуємо Red Gina Prince. О. Гляньте, скільки соку. Нажимаю і бризга аж в лице мені. М'яко доволі. Ой, доволі щільна. Так, витираємо. О, дуже соковита. По вмісту цукру до 13-14, отак. Так, пробуємо. От мені Red Gina Prince трохи солодший, ніж Джона Горет Супра. Хоча по самому присмаку вони схожі. Ну цукру у Red Gina Prince побільше. Яблуко дуже смачне, соковите, середньощільне. Класно зберігається, бачу, дуже гарно. Кстаті, що Red Gina Prince, що Джона Горет Супра можуть уражуватись теж гіркою під кожною плямистістю. Так що треба проводити
по-любому оприскування по листю кальцієм. Ну це в основному наші регіони. В западних регіонах все норм. Там нема особо ні хлорозу на яблуках, так само нема. У мене вже нос замерз. Так само нема оцієї підкожної прямистості. Я з людьми балакав, то вони не знають, що це таке. А у нас, в нашому регіоні, то така проблема є. Ось як Hidden Rose виглядає, дуже гарно. А оце Red Moon. Ставте, друзі, вподобайки. Думаю, що відео було цікаве. Всім гарного вечора. До побачення.